На стадіоні «Юність» від учора працює важка техніка. Реконструкцію реалізує Чернігівська облдержадміністрація коштом Державного фонду регіонального розвитку на Чернігівщині, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Освоєння перших коштів розпочалося восени минулого року. Вже зроблені підтрибунні приміщення. А 19 квітня на стадіон зайшла техніка для виконання земляних робіт. Розпочалася реконструкція покриття поля. Загалом заплановано повну реконструкцію трибун із будівництвом навісу, поля стадіону, бігових доріжок, роздягалень, душових та інших необхідних приміщень для комфорту спортсменів, тренерів і глядачів.